Цього тижня на східному напрямку НАТО було доволі неспокійно. Вся увага і досі прикута до ситуації на польсько-білоруському кордоні. Деякі країни Альянсу навіть заговорили про четверту статтю Вашингтонського договору. Це програма «Східний фланг», спільний проєкт «Цензурнет» та Незалежної антикорупційної комісії. Мене звати Ірина Сампан і далі у випуску. Штурм польського кордону. Чи задіє НАТО свої сили, щоб захистити одного з членів Альянсу? Скандальний дзвін повертається. Що не так з цією системою управління військами? Мінстратегпром провалило виконання бюджетної програми на поточний рік, а міністр просто звільнився. Мінстратегпром за цей невеликий проміжок часу, доки він існує, так і не став тією рушійною силою, яка об'єднала б довкола себе саме стратегічні галузі. Як у парламенті намагаються повернути нормальне харчування військовим після гнилого м'яса? Про це і не тільки дивіться в інтерв'ю з народною депутаткою Соломією Бобровською. Як ви собі уявляєте біженців? Скажімо, з арабських країн. Приблизно так чи може так? А як щодо такого варіанту? Сотні мігрантів з Близького Сходу прийшли з території Білорусі до польського кордону. Як видно на кадрах, їх супроводжували білоруські силовики у військовій формі та зі зброєю. У біженців з собою лопати, кусачки для дроту, сокири та інший інвентар. Ними вони намагалися прорвати лінію оборони. НАТО та Євросоюз вважають, що саме режим Олександра Лукашенка сприяє міграційній кризі в Європі, оскільки Білорусь безперешкодно пропускає біженців через свій кордон. Натомість сам Лукашенко застеріг Захід, мовляв, будете воювати з нами, включиться і Росія. Якщо ми оступимося, то це одразу ж вовлече в цей водоворот Росії. А це крупніша ядерна держава. Я не безумець, я прекрасно розумію, к чому це може привести. Окрім звичної стурбованості, в Альянсі подумають, чи не використати їм четверту статтю Вашингтонського договору. Власне, про це також просить і польська опозиція. Четверта стаття наголошує, що сторони консультуватимуться між собою щоразу, коли, на думку якоїсь із них, виникне загроза територіальній цілісності, політичній незалежності або безпеці будь-якої зі сторін. Консультації – це, звісно, краще, ніж стурбованість, але про якусь активну допомогу з боку НАТО поки не йдеться. І поки блок вирішує, що ж з цим робити, Польща своїми силами відновлює пошкоджений паркан на кордоні і посилює охорону. А сусідня Литва вводить надзвичайний стан. Хоча це проблема не лише даних країн, це проблема усієї Європи. Куди ви їдете? До Польщі? Так, в Німеччину. А чому ви їдете в Німеччину? Країна хороша. Хороша країна. Автоматизація систем управління військами – це одна з найважливіших реформ на шляху до НАТО. Вона потрібна для підвищення ефективності передачі даних, плануванні, доведення наказів до особового складу чи навіть моделюванні операцій. Командир може бачити бій в реальному часі. І це давно не фантастика. І такі системи активно працюють в арміях країн Північно-Атлантичного альянсу. Але почну з кінця. Нещодавно народний депутат від партії «Слуга народу» Юрій Здебський попросив у нового міністра оборони, щоб той торпедував впровадження у Збройних силах автоматизованої системи управління «Дзвін». До того ж, нардеп наголосив, що головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний уже провів зустрічі з розробниками системи і навіть уклав з ними додаткові договори. Залужний вже перший крок, колеги, зробив по дзвону, зібрав комісію, всі прийшарки засунув, і він, воно, дуже тобто важливо. Всі, як би сказати, задоволені. Він не випустив, я скажу, людей, поки вони не сіли і не вклав додаткового угоду з представниками цього дзвону. Справа в тому, що минулого року аудит проєкту «Дзвін» показав, що система не відповідає потребам Збройних сил, погано працює з картами і взагалі не взаємосумісна з НАТО. Коштувала вона міністерству понад півмільярда гривень. Після аудиту і журналістських розслідувань Міноборони відмовилася фінансувати подальшу розробку системи «Дзвін».
Водночас виробник, українська компанія «Еверест Лімітед», звинуватила аудиторів у брехні та некомпетентності. Вся ця викривлена інформація нібито і ввела в оману керівництво Міноборони, вважають у компанії. Крім того, до аудиту залучали розробників іншої системи управління «Дельта», яка є конкурентом «Дзвону». А суд «Дзвін» вперше застосували під час командно-штабних навчань на Чернігівщині у лютому минулого року. Тоді ж її позитивно оцінили командувач сухопутних військ Олександр Сирський і тоді ще командувач оперативного командування «Північ», а нині головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. І, звісно, я би хотів, щоб вона залишилася у нас, щоб ми могли готувати особовий склад відповідно до роботи, поки вона буде поставлятися у війська. Ну, розумієте мене, що командувач не в циклі управління бачить зміни, який проходить в штабі через 4 години або через 6 годин, він тільки розуміє, що відбувається. Він в онлайн-режимі, він все бачить. На сайті Господарського суду Києва ми знайшли декілька справ «Еверест» проти Міністерства оборони. І навпаки. Відомство також позивається до компанії і просить суд стягнути з неї понад 500 мільйонів гривень. Станом на жовтень цього року стоїть відмітка про лише призначення складу суду. Однак «Слуга народу» Юрій Здебський запевнив увесь Комітет нацбезпеки, що додаткові договори з компанією-розробником уже підписані. Тож питання, як можна одночасно судитися і співпрацювати з відповідачем, залишається відкритим. Міністерство стратегічної промисловості провалило виконання бюджетних програм на поточний рік. З понад 2,5 мільярдів гривень відомство змогло використати менше ніж 350 мільйонів, тобто 14%. У межах цієї програми Мінстратегпром мав би провести понад 20 дослідно-конструкторських робіт із виготовлення бронетанкової та авіаційної техніки, ракетного озброєння та боєприпасів. Замість цього використано гроші лише на 2 програми. А от з тими ж самими порохами так і залишається проблема. Розрекламований «Укроборонпромом» контракт на побудову патронного заводу навіть не вирішує цю проблему, тому що замкнутого циклу так і не буде. Разом з тим виникла заборгованість перед Держпідприємством «Безпека», що входить до сфери управління Мінстратегпрому і є фактично замовником робіт у цій бюджетній програмі. Йдеться про 14 мільйонів гривень боргів Державного порохового заводу «Зірка» та 454 мільйонів гривень Державної холдингової компанії «Артем», яка виробляє боєприпаси. Борги останньої компанії з'явилися ще під час виконання контрактів 2017 року. За даними НАБУ, у той час директор Державного підприємства «Безпека» вступив у змову з чиновниками Мінекономіки, щоб залучити іноземну компанію «Gray Fox Logistics» для поставки стратегічно важливої лінії для виготовлення снарядів калібру 152 та 155 мм. Держкомпанія «Артем» внесла предоплату у розмірі 217 мільйонів гривень, проте обладнання так і не отримала. Тож НАКО звернулося до Мінстратегпрому із проханням пояснити, чому такий низький відсоток виконання бюджетної програми. Причини були найрізноманітніші – коронавірус, довгий процес передачі функцій від Мінекономіки, недостатня кількість фахівців і так далі. А очільник Мінстратегпрому Олег Уруський просто написав заяву на звільнення і пішов, навіть не звітуючи про роботу. Мінстратегпром за цей невеликий проміжок часу, доки він існує, так і не став тією рушійною силою, яка об'єднала б довкола себе саме стратегічні галузі. З однієї проблеми перескакували на іншу, намагалися зробити то одне, то інше, і заходили навіть в ці питання, які не стосуються стратегічних галузей виробництва. Екс-заступник вже колишнього міністра оборони Андрія Тарана отримав підозру за розкрадання державних коштів. Ймовірно, йдеться про Ігоря Халімона, який був відповідальним за харчування армії. Про те, що військових у Збройних силах годують м'ясом з червами та гнилими овочами, стало відомо навесні цього року. Про це першою розповіла народна депутатка Соломія Бобровська. Інакше наступного разу, ви знаєте, я принесу вам цей зал, покажу народним депутатам жуків з крупи, обморожені і проколоті невідомо чим, корочка курячі, в крові м'ясо, коробки з подвійним призначенням і зіпсовану капусту. Мені здається, що сором і ганьба. Соломія Бобровська,
депутатка Верховної Ради від партії «Голос», секретарка Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, заступниця голови постійної делегації у Парламентській асамблеї НАТО. У 2016 році виконувала обов'язки голови Одеської облдержадміністрації, ставши наймолодшою в Україні очільницею області. Тоді їй було 26. Насправді цей клубок офіційно тягнеться з грудня місяця 2020 року, коли були вперше оголошені тендерні процедури, коли ми побачили, які фірми пішли пропонувати свої послуги для Міністерства оборони. І дуже чітко прислідковується, як Військ-сервіс волонтер фактично стає монополістом і покриває близько 80% частин Збройних сил України, які він постачає продукти. Більше того, він фактично поглинув і взяв на субпідряд інші фірми, які теж подавалися на тендер. Тобто, якщо свого часу у нас було 5-6-7 гравців на полі в Україні, та, хто поставляє на який регіон, то сьогодні Військ-сервіс волонтер фактично до зони ООС і до південних областей, там за виключенням лише Дніпропетровської, що не помиляючи, Запорізької, покриває фактично всю Україну. Чим становить фактично загрозу національній безпеці, бо монополіст апріорі не може бути на цьому ринку. А в одній з військових частин я побачила, мені показали насправді жуків в каші, просто знищена печінка, звідки там вилазять ті чи інші черв'яки. Далі я вже мовчу просто про невірне маркування, коли привозять на ящиках овочі чи фрукти, а вони маркуються зовсім іншими продуктами, і або подвійне маркування, що в принципі є заборонено. Більше того, я знаю, що були неодноразові спроби домовленості з командирами частин про те, що ну давайте залагодимо ситуацію, давайте поділимось частками від катів і на цьому, щоб не було скандалу. В Миколаївській області мала неприємну розмову, коли хлопці сказали, що ми не віримо, тому що для нас ми часто отримуємо гірше, ніж для собак, продукти, але ми не віримо, тому що ми знаємо, що нас знімуть, це все, чим закінчиться ця вся історія. І насправді, якби не зняли тарана, вона би і нічим не закінчилася. Коли ми зайшли в конфлікт і в такий вже публічний розгляд військ-сервіс волонтеру, були неодноразово написані дуже багато звернень до антимонопольного комітету. Більше того, інші фірми, які змагалися військ-сервіс волонтером, і я не говорю про лобізм інших фірм, це по закону вони мали справді право оскаржувати, тому що їхня ціна була меншою, ніж військ-сервіс волонтер. Він був найвищим серед усіх позицій. А МКУ рішення судів Міноборони не виконувало, на комітеті вони не могли пояснити чому. Вони кажуть, ми забули, що таке рішення є, ми не можемо пояснити, чому воно не виконується. Це є запис комітету, це можна переглянути офіційно. А МКУ спочатку зобов'язувала, потім вони затихли і перестали взагалі висовувати свої будь-які претензії. І відповідно, слава Богу, появляється ДБР. В липні місяці проходять обшуки за напрямком харчування, за цими справами. І була виїмка документів величезна. І в цей момент так стається дивно, що Халімон звільняє заступника офіційно. Я думаю, що зрозуміли, що занадто багато вже уваги і фігурування прізвища. Але Таран умудряється декілька днів його призначати штатним радником там до моменту його звільнення. І думаю, що навіть сьогодні може числитися штатний радник міністра на своїй посаді. Відповідно, знову руки всі розвели. Тобто про цю проблему знали всі: Офіс президента, ДБР, Таран, якому було прем'єр-міністр, на якого спускалися мої запити на президента до прем'єра, мої особисті питання до прем'єра щоразу на годині питань до уряду. Але це все стояло. Я дуже надіюся, що нарешті, коли вже всі фракції, вже всі говорять про це харчування, пан Резніков, новий міністр, просто справді виправдає свої слова, нульова толерантність до корупції. Чому, на вашу думку, як таке сталося, що Андрій Таран пішов, не звітуючи про свою роботу? Це ганебне явище. І він як офіцер мав би зробити наперекір всім і прийти в парламент, і прозвітувати за півтора роки своєї роботи. Ніхто не прозвітувався, сидів лише колишній вже віце-прем'єр з питання реінтеграції до окупації, який відповідав на запитання. І те, що монобільшість дозволила собою так себе повести, коли просто люди пропрацювали, ніхто за це не буде нести відповідальність, просто пішли. Ви як заступниця голови парламентської делегації парламентської асамблеї НАТО, що ви очікуєте від нового міністра оборони і що він має робити для того, щоб наблизити Україну до НАТО?
Дивіться, скажу так, щоб нам, нашим глядачам було зрозуміло. Насправді є три треки, по яких треба дуже активно працювати. Президентський, коли є певні декларації, погодження, наративи та меседжі для держави. І саме від них далі йде робота умовно міністерська, в тому числі парламентська така. От має бути синергія в цьому плані. Парламент, який має виконати свою домашню роботу і дати повністю поштовх Кабміну, уряду до виконання реалізації тих чи інших напрямків. Що має зробити Міністерство оборони? Мені здається, що в першу чергу, я би говорила в першу чергу про сертифікацію наших підрозділів і навіть підрозділів, правильніше, видів і родів військ і сил Збройних сил України до стандартів НАТО. Це одна частина, а друга, і зараз поясню, це вихід справді наших командирів і командувачів з паперової роботи. Тобто вони настільки завалені бюрократією і ще старими рудиментами, по яких ми живемо ще в старій системі, ми переходимо на натівську, дублюємо ці всі речі на ще один трек, відповідно, просто хлопці, дівчата завалені роботою паперовою. І замість того, що вони взаємодіяли, працювали своїми підрозділами і насправді там працювали на своєму стратегічному рівні, чи вчили ще працювали, чи на оперативному, чи на тактичному, цього не відбувається. Вони просто в кабінеті цілодобово з паперами роблять війну. На сьогодні в нас є один з підрозділів авіаційних, які проходили у нас пілоти і літак. Один проходив сертифікацію НАТО і теж має цей статус «Ready to go» в NATO Response Forces. І буквально в вересні чи влітку третій окремий підрозділ 3-го полка ССО отримали сертифікацію. Перед тим це була Хмельницька частина. Я знаю, що є план інших частин, в тому числі, але це не лише про ССО. Це про те, щоб наші Збройні сили максимально встали в рівень спроможностей і готовності до виконання бойових чергувань разом з силами Альянсу. Але я дуже тішуся, що насправді 73-й центр нашої спецоперації, вони теж стоять вже в черзі на сертифікацію, але вони показують з нашими країнами-партнерами Альянсу, до речі, дуже доволі сильні, високі результати, коли в них відбувається спільне навчання. То ще раз, скільки в нас сертифіковано підрозділів? У нас два підрозділи ССО, один літак – це авіація. І знаю, що колись, ще раніше, до 10-го року, хтось мав бути з військово-морських сил. Вона не могла знайти, хто з ВМС. Що говорять от саме партнери НАТО і на парламентській асамблеї НАТО про юридичну складову? Які закони має прийняти Україна для того, щоб привести свої Збройні сили, своє міністерство і взагалі всю країну, так, і відповідати стандартам Альянсу? Я би наголосила на 5 законопроектах, які для нас є ключовими. Частина з них є прийнята, але вона не є реалізована, імплементована. В першу чергу це про оборонні закупівлі. Закон був сам прийнятий, фактично він напівпаралізований був весь рік. І коли вони ж нарешті зрозуміли, що щось вони шукаю правильні слова, пропустили свої діяльності, почалося це метання, і на сьогодні, в наш листопад місяць, екстрено допідписуються договори, заключаються, ухвалюється ДОЗ, в тому числі нашим комітетом з питань захисту національної оборони, безпеки і оборони і так далі. Але листопад місяць, це вже все кінець бюджетного року, ми приймаємо бюджет вже от буквально в листопаді місяці. Всі добре знають, хто працює з бюджетними коштами, що фактично нереально їх освоїти за місяць, ну або принаймні вони за рік працювали в умовний кредит і далі в грудні підпишуться акти виконаних робіт і держава зможе прийняти казна виплатити гроші. Але це не побудувати майданчик дитячий, це, боже, 168 умовних держпідприємств, які згорем пополам працюють в рамках Укроборонпрому, які мали бути завантажені робити серйозні речі. Це була відповідальність Міністерства оборони, тому що він мав бути драйвером процесу. Але насправді це мало бути Міністерство з питання стратегічної промисловості. Віце-прем'єр Уруський, саме це прізвище, яке насправді має стояти, хто винен в провалі державного оборонного замовлення. Щодо розкриття секретності оборонних закупівель, це також є в пакеті НАТО. Що з цим? Тому що військові і в міністерстві завжди люблять говорити, у нас же ж війна, як ми можемо зняти секретність? Це ж наша
Безпека? Ви знаєте, це теж лягало в закон наш про оборонні закупівлі. Бо ми теж з цим розбираємося, і я дуже часто чую про те, щоб про зняття секретності з тих чи інших закупівель, більше того, але взамін в рамках парламенту має бути створений новий комітет. Кому би була доступна ця інформація? Розвідки, так? Звичайно. Кому мала бути доступна ця інформація, і щоб це було все підзвітно парламенту, і хоча б, що вони і так мають доступ. Але щоб вони бачили, на що, куди воно йде, і будь-який депутат, в тому числі, мав до цього право перевірки, розуміння, куди ці гроші йдуть. Але цей законопроект, він не прийнятий, він наразі розробляється. Він в старій редакції звучить про державну таємницю, в новій – про класифіковану інформацію. І на сьогодні представники «Слуг народу» мають робочу групу по цьому питанню, і вони напрацьовують цей законопроект. Коли він буде внесений в парламент – невідомо, але насправді такі, ці всі речі вони мають працювати в комплексі, вони всі зав'язані. І коли ми говоримо про 5 кроків чи 5 законопроєктів, про які ми говоримо, що маємо зробити в домашній роботі, це має бути і опорна закупівля, але ми прийняли, воно ж не працює, от вже ж мова. Mm-hmm. Це має бути про Службу безпеки України, це має бути закон про розвідку, який був прийнятий також, це має бути про цю класифіковану інформацію. Все це зв'язані між собою система законопроєктів, які не лише мали би відкрити інформацію і зняти з тих чи інших уже таких радянських рудиментів гриф таємності і відкрити, бо це нормальні речі. Це, до речі, це наратив про те, що це в нас війна і от хтось буде знати. Російська розвідка знає, що відбувається тут краще, ніж за українських парламентарів. Давайте почнемо з цього. І тому жодна байка про те, що хтось там дізнається, це просто анекдот. Всі оці 4-5 законів, вони повинні між собою синхронно спрацювати. Комітет цивільного демократичного контролю, так? Так. Він має бути окремо і має собі цей напрямок. І сюди ж нагляд за розвідкою, так само, так. Сюди закон про СБУ. Так, Служба безпеки в тому числі. До речі, про закон про СБУ, знаєш, точно про нього запитаєте. Так. Я все ж таки маю надію, що цього року він буде проголосований. До кінця цього року лишилось не так багато. Принаймні, наразі воно більше збирає під це голоси. Він не буде ідеальний. Я не знаю, чи не збирають вони для цього голоси. Наразі наша фракція визначається з тим, як вона буде голосувати. Знаю, точно є опоненти до останньої редакції. Єдине скажу, що певні невластиві функції, які є в Службі безпеки, вони не будуть забрані. Це, зокрема, корупція, контррозвідка не буде забрана, вона буде просто реформована. Чисельність Служби безпеки має зменшитись фактично вдвічі. З умовних 30 з копійками тисяч до 17. Ви також входите у міжфракційне об'єднання «Рівні можливості». Так? Mm-hmm. Це про гендерні реформи і в тому числі і в Збройних силах України. Які є вже напрацювання у вас в цьому? Які є бачення у перспективі, щоб армія стала таким місцем, де було б комфортно служити і чоловікам, і жінкам? Мені здається, що за останніх 7-8 років поступ був доволі помітний, зроблений в Збройних силах України. Є жінка, яка служить в 73-му морському центрі сил спеціальних операцій. Вона в тому числі виконує морські завдання, підводні завдання. Та? І вона перша з дівчат, хто запретендувала стати оператором, це фактично бійцем групи спеціального призначення. Вона пройшла з 7 місяців, фактично 6 місяців, вона пройшла найважчий тур селекцію. Далі всі компоненти були закінчені, і вона має право. Так, вона вийшла з цієї гонки семимісячної, але вона має право на повернення. І я дуже надію, що вперше дівчина закінчить кваліфікаційний курс і стане бійцем сил спеціальних операцій. Це означає, що вона має право працювати тепер в групі і виконувати бойові завдання. Що вас мотивувало підписати контракт? Це просто ви настрій піднімаєте. Скласти присягу.
По-перше, це було закриття гештальту 2014 року. Я теж на фронті допомагаю нашим хлопцям, дівчатам. І якось і вже тоді стояло питання, ну, внутрішнє, чому я не йду, чому. Якось волонтерка забрала більше часу. І от якась це була моя слабкість, що я не пішла. І мені за це рішення якось прикро, от воно мене гризе. І коли я ближче вже стала особливо з СОшниками спілкуватися, хоча ж немало було військових частин і друзів з різних теж родів і видів сил, і в тому числі і прикордонників, які перші прийняли фактично війну. І тут я подумала, а чому взагалі чиновники, депутати, держслужбовці, а що це за історія, чому не можемо піти, не послужити на контракт, не зрозуміти, що відбувається, бути в резерві, це абсолютно нормальна, правильна історія. Ну, тепер мені і легше, і зрозуміліше, і ментальність, і для мене це, до речі, величезна підтримка і в рамках моєї роботи делегації парламентської асамблеї НАТО, тому що це розуміння, як армія працює, що є, куди треба дати акцент, кого треба запросити, з ким треба попрацювати більше. Де посилити співпрацю, а де морську, а де сухопутну, а де авіаційну, а які країни партнери справді нам допомагають, а хто до нас вагається і з ким треба подружитися більше. Що, до речі, до делегації Угорщини? Вона ж там є в цій парламентській асамблеї? Є делегація, так, і вона теж поділена на дві частини. Одні прихильниками і нашими друзями, з ними немає зовсім жодних ніяких проблем. Є частина, яка фактично далі продукує російські наративи. Наприклад, є країни такого західного флангу, да, умовно, Іспанія, Португалія, та, вони далеко. Для них Україна – це, ну, слухайте, це взагалі Схід Європи. Та? Mm-hmm. Про що ми? Які в нас морські компоненти? Який в нас флот? А що ми робимо? А 5-8-28? Для них ми мало зрозуміли. Якраз з ними треба пропрацьовувати. Бо ті країни, які тримають нейтральність, або вони будуть дивитися, наприклад, на Британію, на Німеччину, на Францію, їх треба самим пропрацьовувати для того, щоб потім мати легший контакт і підтримку в разі необхідності. Є німці і французи. Це просто неоране поле, особливо Німеччина. І та і французи в тому числі. Це для нас, я вважаю, виклик. Тобто ви хочете сказати, що Німеччина і Франція набагато більше блокує там, чи відтягує вступ України в НАТО, чи в Євроатлантичну спільноту, ніж Угорщина там, чи те, що ми читаємо в ЗМІ? Просто різні, але Німеччина і французи дуже скептично до цього ставляться. Дуже скептично. Я скажу, що Німеччина, яка фактично поглинута російськими телебаченнями, наративами, вона нас там взагалі... Я не вважаю, що це великий друг України, при всій повазі до них. І одного дня я дуже б хотіла, щоб НАТО теж зрозуміло, наскільки ми їм потрібні, а наскільки це взаємна вигода одна для одних. Це була програма «Східний фланг», спільний проєкт «Цензорнет» та Незалежної антикорупційної комісії. В коментарях під цим відео ви можете писати теми та питання, які би ви хотіли почути у наступних випусках. Мене звати Ірина Сампан. Щасти!